Натуральне, корисне, створене самою природою. Мамине молоко – перше харчування малюка. Лікарі запевняють, цей продукт містить сотні корисних компонентів, необхідних для здоров'я дитини. Жодна суміш його не замінить. Аби переконати жінок годувати дітей самостійно, в усьому світі відзначають тиждень грудного вигодовування. Сьогодні в Черкасах матусі довели, що це красиво, природньо та корисно. Цій крихітці лише 2 місяці з перших хвилин життя вона на грудному вигодовуванні. Мама Олена зауважує, старшу доньку Катрусю також годувала самостійно. Втім, із другою дитиною підхід до цього процесу дещо змінила. З другою донькою я відмовилася від докорму в пологовому будинку, який був не обґрунтованим, тому що вона не втратила настільки багато ваги, щоб потрібно було їй давати докорм. Я більше розслабилася і дивилася на дитину, не контролювала прям строго по годиннику годину. Якщо в мене виникала думка, що вона може бути голодна, я пропонувала їй грудь. Якщо вона відмовлялася, то я відповідно не настоювала. Ще до народження донечки вирішила, що маля годуватиме грудним молоком, і черкащанка Дарина. Під час вагітності, каже, багато читала на цю тему, тож досі жодних проблем не виникало. Нині, вірі 7 місяців, маля жінка годує всюди. Я дуже змінила своє ставлення до грудного вигодовування в громадських місцях, коли сама стала мамою. Тепер у мене завжди з собою є якась пелюшка або шарф, яким я можу накритися і в будь-якому місці годувати. У Черкасах діє чимало організацій, які готові допомогти вагітним та молодим матусям дізнатися правила успішного грудного вигодовування. Одна з них – молочна спільнота. Вона об'єднує мам-волонтерок, які охоче поділяться теоретичним та, ще важливіше, практичним досвідом. Це найбільш простий і легкий спосіб дати дитині все необхідне, отримати при цьому максимум бонусів собі в цей період раннього материнства, заощадити купу коштів в родині і формувати особистість якби ненароком, да? Сильну розвинену людину, яка здатна приймати самостійні рішення. Консультант із грудного вигодовування Марія Теличко наголошує, чимало жінок через необізнаність припиняє годувати маля грудним молоком. Наголошує, коли виникають проблеми, слід звертатися до фахівця. Прежде всего, мамі нужны убеждения. Это информация от надежных источников, а в частности, это Всемирная организация здравоохранения. Там есть нормы набора веса, там есть целые списки, графики, и там есть верхняя, средняя и нижняя границы. То есть пугаться не нужно, и в любом случае можно найти этот график в интернете и сверить, что же и как происходит с ребенком, как он набирает вес. Второй момент, это то, что я советую, это заручиться поддержкой специалиста. Марія Теличко запевняє, грудне вигодовування сприяє здоров'ю не тільки дитини, а й матері. Завдяки йому жінка швидше відновлюється після пологів та уникає багатьох гінекологічних захворювань. Ніна Волощук, Тамас Горозія, Черкаська служба новин.